Обшукали ігрові заклади. Позавчора у Сумах співробітники обласної прокуратури спільно з регіональним підрозділом Служби безпеки України обшукали 8 ігрових закладів. А також офіс, автомобіль і квартири тих, хто, на думку правоохоронців, організував гральний бізнес. У результаті вилучили близько 290 тисяч гривень і 197 комп'ютерів. Прокуратура вже звертається до суду про накладення арешту на вилучене майно. Відповідно, за результатом прийнятого рішення будуть визначені подальші дії прокуратури та Служби безпеки України. Санкція статті передбачає від 170 тисяч гривень штраф до 680 тисяч за незаконне заняття гральним бізнесом. У приміщеннях, де за версією прокуратури проводили азартні ігри, можна було виграти чи програти гроші, зокрема ось у цій лотереї. Логотип схожий на той, що носить назву «Золота підкова». Остання провадиться оператором державних лотерей компанію МСЛ. У Сумах її представляє ТОВ «Євротрейд Суми Чернігів». Так, зокрема, зазначено на сайті компанії. На наш дзвінок до «Євротрейд» щодо обшуків нам відповіли так. Ми не обслуговуємо гральні заклади. Ми не знаємо, що таке гральні заклади Сум. У прес-центрі оператора державної лотереї компанії МСЛ для надання нам коментаря попросили надіслати запит, що ми і зробили. Зазначу, гральний бізнес в Україні заборонили у 2009 році. У грудні 14-го Кабмін спробував внести на розгляд Верховної Ради законопроект про легалізацію грального бізнесу в Україні. Зокрема, пропонувалося визначити для такого окремі зони, але тоді не вистачило голосів.